Громадські обговорення нового законопроекту про медіа та його альтернативного варіанту не вщухають. Верховна Рада зареєструвала його минулоріч, 27 грудня. Він передбачає розширення повноважень Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Відтак, вона регулюватиме діяльність і друкованих змі. Висловити свої думки щодо оновлення медійного законодавства України вирішили журналісти із Дніпра та Львова. 3 лютого представники місцевих змі ініціювали «Відеоміст». Їхня дискусія наживо транслювалася у мережах Фейсбук та Ютуб. Також учасники відеорозмови розкритикували ще один законопроект про дезінформацію. Окрім невизначеності терміну дезінформація, причин кілька: примусова асоціація журналістів в державну спілку захмарні штрафи за дезінформацію, навіть якщо ви лише користувачі соцмереж, а визначатиме фейкерів уповноважений Кабміном з питань інформації. Не можна давати державі да таких широких важелів впливу на журналістів і на змі взагалі, оскільки з цього законопроекту виходить, да що це не законопроект про дезінформацію, це законопроект про цензуру, насправді. Тобто владці показують нам, що вони хочуть у будь-який спосіб керувати журналістами, причому всюди, да і у їх професійній діяльності, і у їх громадській діяльності в випадку прийняття в такому вигляді цього законопроекту. В медіапросторі створюється дуже потужний надпотужний державний регулятор. Закон повинен передбачати ефективні запобіжники. Від корупції чи політичного тиску на членів національної ради кінцевий результат втілення нового законодавства про медіа все таки повинна стати незалежність, у тому числі і економічна, і політична, і рівність усіх, хто створює інформаційний продукт.